Ревізія по округу. Сергій Демченко, народний депутат України від партії «Слуга народу». Після сесійного тижня нардеп поїхав перевірити роботу по своєму 29-му одномандатному округу. Почав з Петриківки. На місці Сергій привітав місцевих з відкриттям фестивалю «Петриківський дивоцвіт». Тамтешні жителі радо вітали та навіть співали з депутатом українські народні пісні. Народний депутат разом з місцевою владою вирішував робочі питання та злободенні проблеми. Але й не забував, що він на святі спілкувався з місцевими та навіть взяв майстер-клас з різьблення деревини. Дуже важко. Я дуже радий, що у мене робота на моєму окрузі сьогоднішнього дня починається свята. Я вважаю, що святом вона і закінчиться. Що всі проблеми, які ми будемо бачити на протязі цього тижня, там слідучого тижня при роботі на окрузі, ми їх вирішимо. Ті проблеми, що не вирішимо, візьмемо з собою до Києва і разом з президентом, з командою президентом їх вирішимо. Тамтешня влада була рада бачити Сергія Демченко. Вони цінують, що нардеп знайшов час та приїхав до них. Особливо нам імпонує те, що він не забув про нас і прийшов з нами, поспілкувався і високо оцінив нашу виставку, яка називається «Петриківка в сучасних речах». Відразу після зустрічі в Петриківці нардеп вирушив до Чумаків. Там з місцевим самоврядуванням розв'язували важливе питання про продаж та обробку землі в Чумаках. Саме з цим наказом ми їдемо до Києва по закінченню роботи на окрузі, щоб вирішувати з паном Зеленським, з нашим президентом, як бути з землею, яким чином має вирішити питання продажу, щоб ми зберегли всі ці наші досягнення, яких є фермерів, сельчан, на тому рівні, який на сьогоднішній день, і прибільшили його. Після ділової бесіди Сергій Демченко привітав місцевих мешканців з Днем села та подивився концертну програму. А місцеві ж, в свою чергу, також раді були бачити нардепа у себе в гостях. Хочу подякувати тих людей, які віддали голос за народного депутата Демченка Сергія Олексійовича. По одній простій причині. Колишній його попередник ні разу не приїхав, ні на одну проблему не відкликнувся. А сьогодні при всій зайнятості, а Демченко є фаховим юристом, він знайшов час і приїхав сюди. Будуть вирішуватися не поступово, а швидко і рішуче. На цьому робочий день Сергія не завершився, і він вирушив ще у Миколаївку та Новоолександрівку. Як це було, дивіться вже у наступному сюжеті. Марко Ручка, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».